вы продолжаете писать. Да, естественно. А видео все. Творческий путь – это еще одна моя дорога. Тюремна кружка Олега Сенцова в руках президента Франції. Цього тижня Еммануель Макрон зустрівся із колишнім бранцем Кремля у кулуарах парламентської асамблеї Ради Європи. Сенцов попросив французького президента боротися за звільнення 300 полонених Росії українців і закликав тиснути на Кремль санкціями. Президент Макрон Олега підтримав. Разом з тим з трибуни Парія заявив, що саме звільнення Сенцова – приклад того, що перемовини з Москвою таки можуть бути ефективними і треба їх проводити. Саме це є головним аргументом європейців, які вирішили повернути у Парі російську делегацію. Цього тижня сесія відкрилася вже за участі Росії і без України, яка бойкотує повернення росіян. Хоча й погоджується з тим, що до переговорів доведеться повернутися насамперед заради звільнення решти полонених. Тим часом бранці, яких повернули додому, поступово оговтаються від полону, в колі родичів залишаються і звільнені моряки. Цікаво, що жоден із них досі не мав власної оселі. Дехто після виходу з Криму взагалі жив ледве не в корабельному кубрику. Але цього тижня ситуація змінилася. Фонд Віктора Пінчука подарував двокімнатні квартири усім морякам, звільненим із російського полону. Катерина Павловська розкаже усі подробиці. Він звикає до буденного життя. Заходьте, будь ласка. Механік буксиру Яни Капу Сергій Чулиба майже рік провів у московській в'язниці Лефортово. Повернення додому, такі листи, як це почали приходити, і взагалі мені аж до сльоз пробило. Це, знаєте, як свято було там. Його разом з 23 іншими українськими моряками Росія захопила в полон під час проходження кораблів Керченською протокою. Даві його справа! Даві справа, Місяць тому моряки повернулися на батьківщину. 7 вересня відбувся обмін між Україною та Росією. Але повертатися Сергію довелося в маленьку зйомну однокімнатну квартиру в Одесі. Ні на хвилину не замислюється, що буде робити далі. Звісно, хочеться далі моря бачити. У військової людини є тільки статут, приказ і Божа воля. Ми ж давали присягу Україні. Як і командир буксиру Яни Капу Олег Мельничук. Планує це служити також далі на кораблях ВМС України. Він згадує той перехід через Керченську протоку. Екіпаж діяв згідно поставлених моїх задач. Сильно паніки не було. Ми військові знали, що робити. Зараз всі моряки, які повернулися з полону, у відпустках. Наймолодшому члену екіпажу катеру «Бердянськ» Андрію Ейдеру доводиться ходити ще й по лікарнях. Під час нападу росіян він отримав поранення. Поки що все добре, я відчуваю облегчення пораненням. Андрій зараз починає готуватися до весілля. Одразу після прильоту на батьківщину він зробив пропозицію своїй дівчині Марині. Тільки от власної квартири не вистачає закоханій парі. Живемо з дівчиною роздільно. Я проживаю з бабушкою, вона з мамою. Житло – найболючіша проблема для більшості українських моряків. Багатьом довелося залишити власні квартири в Криму. Ось кадри, як в перший рік після окупації півострова Росією офіцерам доводилося ночувати у власних кабінетах. Тут от кровать у нас. Дехто тоді жив просто на кораблях. Знімати квартиру пробував, але дорого, в Одесі взагалі нереально, тобто зарплати не вистачає. Жоден з 24 військовополонених, які повернулися з російської в'язниці, досі не має власного житла. Цього тижня воно в них нарешті з'явилося. Сертифікати на нові двокімнатні квартири у одній з одеських новобудов вручили Олена та Віктор Пінчук. Дякую дуже. А етаж 9? Етаж 9, так. Так, перший під'їзд. Житло купили коштом фонду Віктора Пінчука. Бізнесмен та філантроп підтримав ініціативу президента Володимира Зеленського щодо забезпечення житлом звільнених з полону моряків. Сьогодні радість не у 24 сім'ї, а у 25 у нашій сім'ї теж. Потому что вот мы счастливы, что можем к этому прийти. То, что вы придете к себе
к себе домой. Для багатьох моряків таке швидке вирішення болючого квартирного питання стало справжньою несподіванкою. Я себе никакими там особо там надеждами не тешил. Очень приятно то, что это так произошло, очень приятно то, что дали. Действительно, от всего сердца благодарность тем людям, которые приняли участие. Подяка тим, хто поміг, як сказали, це в очах такий, який де повинна чекати, ждати, не зрозуміло, чи ми отримали колись, ми можемо не купили їх ніколи. Це велике дякую від всіх 24 моряків. На знак вдячності моряки вручили Олені та Віктору Пінчук символічний подарунок – прапор військово-морських сил України. Це люди, які достойні восхищення. И быть причастным к этому, иметь возможность помочь им и сделать доброе дело. Ну, это было бесконечно для нас радостно, и мы очень горды. Одразу після отримання сертифікатів моряки уклали договори на право власності. Подивитися на своє майбутнє житло першим дали можливість Денисові Гриценку, який був командиром того самого походу через Керченську протоку. Жилищний вопрос всегда был и есть. Вот стою на очереди, да, там 1800. Денис Гриценко раніше служив у Криму і не зрадив присязі. На півострові залишилися батьки та друзі. В Одесі йому довелося починати нове життя. Як і інші всі воєнослужащі, ми нічим не сильно не відрізняємося. Буде вже свій угол, буде куди привезти жену і дитину. Це дуже важливо для кожної сім'ї. Звільнені з полону моряки тепер сусіди по будинку. Квартири однакові по 60 квадратних метрів. Відрізняються тільки поверхом та під'їздом. Наразі в багатоповерхівці ще проводять оздоблювальні роботи, підводять комунікації. Але вже до кінця року всі квартири будуть виглядати так, як в аналогічному сусідньому будинку, який вже здали в експлуатацію. Вони герої, вони всі в місті були. Значить, стояла задача, щоб ми знайшли, желательно це все, ну, там, в одному домі, щоб було рядом. У всіх однакові, абсолютно однакові квартири. Не тому, хто там головніший, хто младший. І ми гордимося, що нам це довірили. В житловому комплексі будуть і спорти. Активні майданчики, і магазин, і дитсадок. Моряки не стримують емоцій. Раніше навіть як би і не мечтав, ну так, по-чесному. Квартира дуже велика, дуже багато місця, де і дітям хватить. Здати в експлуатацію новобудову планують до кінця року. Тож новорічні свята моряки зустрінуть вже з власними оселями. Катерина Павловська, «Факти тижня».